підвести підсумки мобілізації на території Косівського району, надати методичну допомогу і військкомату, і головам місцевих рад, розповісти про пільги та гарантії мобілізованих. До Косова приїхав заступник військового комісара Івано-Франківського облвійськкомату полковник Юрій Варановський. Ми робимо одну спільну справу. Є проблема, будь ласка, дзвоніть, звертайтеся. Але коли немає інформації, коли йде повністю ігнорування, за що відповідає голова сільської ради, чи органи місцевої влади, чи селищні сільські ради, і звинувачує, що це військомат, вам пішли на зустріч все. Мобільні групи є, представник військомата, міліція є. Працюйте, будь ласка. Недостатня поінформованість людей щодо мобілізації, вважають у військкоматі, призводить до того, що більшість українців бояться брати повістки, проходити медогляди. Чому не треба боятися мобілізації? Мобілізації треба боятися, тому що багато хто із наших громадян, що відправляє туди в зону АТО непідготовлених людей. На сьогоднішній день, я казав, система вже поміняна, іде підготовка непідготовлених людей, не забезпечених, як керівництво вимагає Збройних сил, і президент не відправляє. Захист соціальний є. То, що йдуть розмови, якщо є проблема, громадяни можуть звернутися в обласний військовий комісаріат безпосередньо до мене, безпосередньо до обласного військового комісаріату. Питання, то, що наша компетенція, ми надамо максимальну допомогу. Заступник військового комісара також пояснив, чому не варто ухилятися від мобілізації. Чому необхідно, не потрібно ухилятися від мобілізації? Перше, це на сьогоднішній день створений реєстр тих, хто ухиляється, який був загальноукраїнський реєстр. Після цього у людей можуть бути різні проблеми. Те ж саме, той же виїзд за кордон, те ж отримання закордонних паспортів. Не варто ховатися, все одно буде йти перевірка. Перевірка буде спільна з прикордонною службою. Ті, хто виїхав за межі України, дуже легко перевірять по базі, виїжджав він чи ні. Тому це може бути, нас, і щоб, не дай Боже, не було порушено кримінальна справа проти родичів, проти голів сільрад, складені протоколи про корупційну відповідальність чи накладені штрафи. Не повинна боятися, тому що, да, війна – це є жертва, але ми повинні, якщо ми всі разом станемо, всі разом і переможемо. Окрім соціального захисту, є з чим воювати на Сході. Хлопці займались на полігонах, вивчили свою техніку, і вони повинні вірити свою зброю, і можна знищити. Хлопці наші знищують і танки сучасні російські Т-90, знищують їхні різні самоходно-артилерійські установки, їхні гради. Треба вірити, є з чим воювати. Головне, щоб було кому використовувати цю зброю. Мобілізація триває і проходитиме ще понад 200 діб. Окрім всіх охочих стати на захист країни, повістки вже отримали і окремі депутати районної ради та голови сільських рад. Наразі для проходження медогляду. Мирослава Доленчук, Любов Галько, Ігор Гусак. Новини телеканал «Раї».